Хмельницька служба крові на час карантину працює, як і всі станції переливання крові України, розповідає заступник директора Людмила Щербатюк. Є рекомендаційний лист з Міністерства охорони здоров'я, якому чітко вказано, що на період карантину заклади служби крові працюють в тому ж самому режимі, оскільки потрібна донорська кров і її компоненти завжди. Олександр Вовк, почесний донор України, вважає, слід дотримуватись рекомендацій медиків, тоді процедура буде безпечною. Він здає кров від 4 до 6 разів у рік, щоразу 440 міліграмів. Напевне, 32 з 20 років. То, щоб спасти чиєсь життя, просили неодноразово і навіть на пункті переливання мене визивали по телефону, я людям допомагав. Хмельничанин Вадим здає сьогодні кров для товариша, який перебуває з опіками тіла в лікарні. Чоловік розповідає, кров здає нечасто. Ні, тільки по потребі. Другу потрібна допомога і в таких ситуаціях завжди треба допомогти. Ці двоє чоловіків та ще 10 сьогодні прийшли здавати кров. За 2 тижні карантину, каже заступниця директора Центру служби крові, кількість донорів зменшилася чи не в 5, а запаси крові втричі. Зараз донорів 10. Якщо в день є, то дуже добре. Хоч це мало порівняно з тим, скільки нам потрібно на даний час. Кожен день, хоч би приходило до нас 30 донорів, то на рівні ми б тримали запаси, які в нас є. Зі слів Людмили Щербатюк, лікарні Хмельниччини роблять запити на кров та її компоненти не в менших об'ємах. Пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, онкологічні захворювання, важкі пологи є постійно. Телефонуємо до наших постійних активних донорів, просимо, закликаємо, щоб приходили до нас, не боялися. Лікар-терапевт центру Альона Протичко запевняє, здавати кров на час карантину безпечно. В нашому центрі забезпечені всі умови для безпечної здачі крові нашими донорами. Вони повинні приходити до нас в масках. Якщо донор перебував за кордоном, ми його не можемо брати на здачу крові 28 днів. Між донорами під час черги дотримується дистанція, обов'язково 1,5-2 метри. На вході відвідувачам обробляють руки дезінфікуючим розчином та міряють температуру. У кого вище 36,9, повертаються додому. Три чоловіка, що температура була одного 37,2, другого 37,4 і ще в одного десь 36,9, то ще ми пропускаємо. Після 37. На протязі 28 днів людина захворіла гострим респіраторним захворюванням, обов'язково повідомляли в центр служби крові. Поки що таких випадків не було. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.